по рентам на газ. Значить, ми зробили серйозний крок по рентам на газ для того, щоб збільшити обсяг видобутку власного газу. Вкотре зазначу, що наша мета – це Україна повинна стати енергетично незалежною протягом 10 років. Я сподіваюся про те, що наша нова рентна політика дасть можливість взагалі в 10-річній перспективі, щоб Україна не тільки не імпортовувала газ, але й вийшла на ринок по експорту природнього газу. Яка була мета зменшення рентних ставок? В першу чергу, це залучення приватних, чесних і прозорих інвестицій для збільшення обсягу видобутку природнього газу. Зараз цінова кон'юнктура така, яка я вам зазначив. Внутрішня ціна на газ безпосередньо по формулі прив'язана до зовнішніх цін. І в тому випадку, якщо ціни на зовнішніх ринках будуть йти вниз, це буде відповідно впливати на внутрішню ціну. І навпаки.